Історія цього підприємства вже понад 60 років нерозривно пов'язана із розвитком міста Суми. 6 червня повоєнного 1947 року в Міністерстві хімічної промисловості Радянського Союзу підписаний наказ про будівництво у Сумах суперфосфатного заводу потужністю 200 тисяч тонн простого суперфосфату на рік. Саме цей момент став початком славетної історії Суми-Хімпрому і відправною точкою стрімкого розвитку Сум як потужного промислового центру усієї Сумщини. У 2004-му сумський хімічний гігант визнаний переможцем у міжнародному рейтингу «Золоті торговельні марки» за випуск олеуму і складних мінеральних добрив «Суперагро». Нині «Суми-Хімпром» має статус базового підприємства хімічної галузі промисловості України з виробництва фосфорних мінеральних добрив. На сьогоднішній день підприємство сформувалося в цілому, якщо взяти, це производство двокисі титана і производство мінеральних удобрений. Выполнены были в свое время большие реконструкции. И как результат, мы сегодня можем делать широкий ассортимент фосфорных удобрений. Если рассматривать сравнение с годами советскими, то тогда выпускалось только два продукта. Сегодня мы можем и 10-15 марок новых выпускать. Спрос на удобрения у нас возрастает, поэтому мы видим и перспективу работы завода. Порядка 270 миллионов гривен, но только в этом году уплачено налогов в бюджет. То есть это как бы серьезные деньги, и мы являемся на сегодняшний день, наверное, самым крупным налогоплательщиком города Сумы. Велика хімія – це робота з токсичними компонентами, що вимагає високої відповідальності і професійності. Колектив сумських хіміків – це понад 4 тисячі спеціалістів. І поряд з виконанням виробничих завдань, модернізацією потужностей і освоєнням нових технологій та видів продукції, важливим напрямом на Суми-Хімпромі є збереження потужної соціальної сфери, від якої хіміки не відмовились навіть у складні для підприємства часи. Якщо говорити в цілому о підході на підприємстві, коллективу, то мы всегда были социально направленными, и на сегодняшний день эта политика не меняется. Чотириповерхова медико-санітарна частина Суми-Хімпрому збудована у 1986-му, розрахована на 600 відвідувань. Надає всі медичні послуги, починаючи від лабораторних досліджень, профоглядів, прийому основних спеціалістів і аж до найсучасніших видів діагностики і фізіотерапевтичних процедур. Оздоровча філія підприємства – санаторій-профілакторій «Олдиш». Лікувально-діагностична база оздоровниці – це бальнеотерапія, грязолікувальні і фізіотерапевтичні процедури, різні види масажу, ароматерапія. Тут лікують захворювання нервової системи, органів дихання, патології опорно-рухового апарату. Оздоровленню сумських хіміків та гостей з інших регіонів сприяють і природні цілющі особливості довкілля. Доглянута територія санаторію, чудово обладнані кімнати гостей, чисте повітря соснового лісу, річка Псел. За 65 років своєї історії підприємство вкладало великі гроші в розвиття всього міста. Соціальна направленість бізнесу, вона все одно має бути. Не можна замикатися тільки в тонны продукции. Мы проводим 8-9 заездов в санатории, профилактории для работников, для членов семьи работников предприятия, для их детей. Снижаем в том числе и нагрузку на систему здравоохранения городскую. На сегодняшний момент практически 2500 деклараций наши работники заключили с врачами нашей медико-санитарной части, где они имеют возможность, кроме прохождения профосмотра, также поправить свое здоровье и на дневном стационаре. За кількадесят кілометрів від Сум у ландшафтному заказнику місцевого значення поблизу села Вільшанка понад 30 років тому хіміки збудували яскраву дитячу країну, літню оздоровницю, табір «Зоряний» для відпочинку дітей, працівників підприємства. Вже 31 рік завдяки ПАТ «Суми-Хімпром» в нашому оздоровчому таборі «Зоряний» мають можливість відпочивати діти. І не просто відпочивати, а отримувати повноцінне оздоровлення. Для цього ПАТ «Суми-Хімпром» створив всі умови. Це і затишні корпуси, це і дуже простора їдальня з п'ятиразовим харчуванням. Крім того, діти мають можливість різнобічного розвитку. У нашому таборі є різні гуртки, спортивні секції, де діти можуть розвиватися, діти можуть брати участь у різних масових культурних заходах, пробувати себе в ролі зірочок на сцені, можуть вчитися співати, танцювати. Цього року в Зоряному відпочили майже 1200 дітей, і кожен з наших відпочиваючих знає, що Зоряний – це краще.
кращі традиції відпочинку. Побувати у Зоряному – мрія багатьох дітей, і не тільки Сумщини. Цього літа в Зоряному відпочивали діти з Вільногірського гірничо-збагачувального комбінату, що на Дніпропетровщині. А на третю літню зміну до Зоряного запросили малечу з багатодітних і малозабезпечених родин та сімей учасників АТО Сумщини. В цьому році ми знайшли точки соприкосновення, співпраця з міськими властями і по просьбі мерії, міського голови, мы провели третий целевой заезд в Зоряном, в котором отдохнули дети участников АТО. 377 человек, 21 день, имели возможность оздоровиться, имели возможность поучаствовать в конкурсах, поучаствовать в различных мероприятиях, которые были проведены на базе нашего оздоровительного лагеря «Звездный». Чудова доглянута територія Зоряного, зручні торік реконструйовані спальні корпуси, простора їдальня, де на кожній зміні проходять ось такі дружні свята. Насамперед, я дуже розчарувалася, що так далеко від Сум мені дали путівку, але коли я сюди приїхала, дуже подобається мені тут. Я була в різних таборах, але тут насправді дуже класно, тут дуже гарні вожаті і їжа дуже смачна, ну, мені тут дуже подобається. Професійний і відповідальний підхід до яскравого дитячого відпочинку. Педагогічний колектив Зоряного – це досвідчена команда, тому і літо в цій дитячій оздоровниці насичене і спрямоване на всебічний розвиток вихованців. Що й казати, батьки задоволені, довірили дітей у надійні руки. В інші роки вони відпочивали в інших таборах, а в цьому році дякуємо, що саме Хімпром, да, запросив і домовилися, спрацювали так адміністрація міста, що соціальні групи відпочивають саме в Зоряному Хімпрома. І так як наш папа теж учасник АТО, то ми, мої діти теж тут відпочивають. Як мамі подобається, що діти харчування, по-перше, вони оздоровлюються. Зараз погода сприяє тому, що вони ходять на річку, купаються. Спланований відпочинок, кожного дня насичена програма. Тут можна вже розкрити всі таланти. Свіже повітря і купання у річці, спортивні змагання. Другий вперед, другий давай, другий в футболі перемагай! Творчі конкурси, розважально-пізнавальні шоу, танцювальні батли, спільні ігри, що зміцнюють дружбу у дитячому колективі. Тут навіть проходить свій власний зоряний кінофестиваль. І досить незвичне для сучасних міських дітей, але яке ж захопливе свято ароматної, спеченої у вогнищі картоплі. Як-то раз на привалі ми картошку пікли, пірували, пірували, розговори білі. Таке зірково яскраве й дивовижне літо у Зоряному юні відпочивальники запам'ятають надовго. Мій тато прикордонник, він старший офіцер. Мені дуже подобається в цьому таборі. Зорян – це дуже великий табір, тут дуже гарні кімнати, корпуси, годують дуже добре. Нам в цьому таборі ніколи сумувати. Це моє найкраще літо, тому що я в найкращому таборі Сум. «Сумихімпром» – це чи не єдине підприємство хімічної галузі, де керівний менеджмент співпрацює з профспілковим комітетом, кладаючи значні кошти на утримання об'єктів соціального призначення, розвиваючи і дитячий відпочинок, і гарантуючи чи не унікальний для багатьох підприємств у нинішніх умовах соціальний пакет для кожного з працівників колективу сумських хіміків. Кожен знає, що це таке велике звання сумського хіміка, нашого працівника підприємства – виключно в його відданості своїй справі. Цей кожен об'єкт підприємство витрачає немаленькі кошти, але в пріоритеті на підприємстві є людина праці. У нас ще непростий час, дуже важко колективам зберігати об'єкти соціального призначення. Через те, що всі ці об'єкти соціального призначення використовуються, особливо оздоровлення, використовуються тільки в літній відпочинок. Взимку це затратна частина для того, що, через те, що все прив'язується до ціни на електроенергію, на газ,
І тому складається дуже велика частка затрат саме на утримання цих об'єктів соціального призначення. Співпраця з адміністрацією підприємств, вона, перш за все, покладена в колективний договір. Про те, що хотіли б наші працівники, і є можливість адміністрації, ми все це прописуємо в своєму колективному договорі. У профспілки завжди багато побажань до адміністрації, але одна з основних завдань – підвищення заробітної плати, її вчасна виплата і в той же самий час соціальний пакет. Перш за все, матеріальна допомога на оздоровлення. Це оздоровлення в санаторії-профілакторії, оздоровчий табір «Зоряний» і всі послуги, які є в нас на медико-санітарної частини, комбінату громадського харчування, палацу культури «Хімік». Всі ці послуги, вони прописані в колективному договорі, і вони є обов'язковим для виконання, і на сьогоднішній день адміністрація повністю їх виконує. 15% в санаторії-профілакторії оздоровлення разом з дитиною, чи разом зі своїм чоловіком, чи дружиною – це теж один із моментів, які складаються на користь нашого працівника. Ну і перлиною 2019-2018 року все-таки в нас є оздоровлення наших працівників і їх дітей на морі. Є медичне страхування наших працівників. Дуже актуальна тема. Людина може відшкодувати ті затрати, які вона потратила на своє лікування. Така програма соціальної підтримки на суму «Хімпромі» обходиться в 40 мільйонів гривень на рік. І в колективі є розуміння, що обсяги коштів на соціалку напряму залежать від обсягів виробництва. Хотілося б, щоб ми колективний договір на 2020 рік у нас був не гірший, ніж колективний договір 2019-го. Хотілося, щоб у нас підвищилася заробітна плата, але все це, перш за все, якщо буде працювати повністю ПАТ «Сумихімпром» з випуском і двоокисі титану, і цехів групи мінеральних добрив. От коли це все в нас відбудеться, коли в нас буде попит на мінеральні добрива, коли ми будемо повністю працювати завантажені всі цехи по випуску мінеральних добрив, тоді ми можемо обговорювати з адміністрацією, виносити свої прохання адміністрації про те, що от таке бачення профспілки для того, щоб нашим працівникам більш комфортніше працювалося у нас на підприємстві. Ще один важливий об'єкт соціальної сфери і гордість Сумихімпрому – це палац культури «Хімік». 63 роки тому цей проєкт став комсомольською будовою для молодого хімічного підприємства. У 2007-му сумські хіміки виконали капітальну реконструкцію палацу. І нині це сучасна концертна і театральна зала та сцена для урочистих подій, відзначення професійних свят, культурно-мистецьких і арт-проєктів, як для колективу Сумихімпрому, так і заходів загальноміського і обласного рівня. Чудові інтер'єри палацу, професійне музичне і світлове оформлення, 8 творчих колективів, що носять почесні звання «Народний» та «Зразковий», театр-студія «Місто С». Всі ці об'єкти за підтримки правління акціонерного товариства та об'єднаного профспілкового комітету були і залишаються важливими елементами відповідальної соціальної роботи. Така соціальна підтримка дає кожному у колективі хіміків впевненість у майбутньому, а відтак це основа успішної виробничої діяльності акціонерного товариства «Сумихімпром».